Друзі, продовжимо грати на карті Горбеня. Так, я щось тоді продав. Не пам'ятаю, що я тоді продав. Щось, коротше, продав, і в мене гроші трошки появилось. Ну, добре, це таке. У нас є тисяча добрива, як багато. Я не бачу бур'янів. Ані є все-таки. А тепер я не пам'ятаю, де я вносив добриво. Оце попандос. Дивіться, нібито приборка не мерехтить. А, не мерехтить. А я думав, все. Не буде мерехтіти. Так, ну ідеї отут. Вносив, де не вносив. Ніхто вже цього не знає, тому поїхали. Приблизно. Уявлення немає, де я його розкидав. Ось ця сіпанка, їде вся техніка і сіпається. Ну нехай. Ви підписуєтеся, пальці тикайте вгору. І найголовніше, нажміть дзвіночок. Щоб не пропускати відосики, трансляції. Так, а також здалека видно, що я йшов вслід. Якщо на висоту пташиного польоту, то видно. Да. Ми пташка. Пташечка. Вам ще те поле треба роз... Не хватить. Не хватить. Але в нас ще є один куб рідкого добрива. Ще разок тут прохожу і все. Вичбай. По-любому купляю. Треба крім городів. Лісопилку. Мед. Що там ще таке можна? Ну, перше це ліс. Потім по-любому сушарку і очищувач зерна. Воно далеко, да, але нічого страшного. Так, їдемо на те наше поле. І зараз би щось поробити було б, а немає що. Бо в мене немає лісництва. Я щось не сильно зрозумів. А, поняв.
поїхав Джоні. Я їм не буду мішати. А чому ж він весь час сідає, цей трактор? О, знову. Забавно, оці вулики я теж не можу. Та ти що? Ні туди, ні сюди. Так, і так само ще, мабуть, парничків докуплю. Тільки от треба щось тут зробити. Та й мені не до вподоби розміщення. О, я парника цього продам зараз. Бо він зовсім не в тему. Оце і нормально. Гроші будуть. Ну, багатий. Я б і цього можу продати. Зносимо. Буде в нас нове розміщення. А це моє? Це не моє. Продати не можна. Як їх продати? Літаю. Так, це продамо. А, перейменувати, ну, перемістити можна. Або бомбезно, що от поставив щось не так і переміщаєш. Хату? Нічого собі ціна. Хату продати можна. Вичалаша. Не продається. Було теж. Курника продам, як зерно кінчиться. Все, тепер у нас ситуація така. Поїдемо, чуть води наберемо. Можливо, на ці гроші, що зараз є, я зелений колір тут все, травичку перефарбую. Бо її можна було б і посіяти як варіант. Не знаю, сажалка сіє траву. Сухая трава, сухая трава. Скільки такі квадрати коштує? Де гроші? 89 600. 87. Боляче. Боляче на це дивитись. То я краще його б засіяв. О, я не впевнений, мене сівалочки просто зайняті. А чи сажалкою можна? Не можна. Мабуть. Я щось не зрозумів. Якась культура додається. Да. Значить, нам сюди треба ще трави додати. Вугла в мене нема.
що? Та ну в задницю. Вісім. Вони її продать. Я в шоці. Що я наробив? Що я накоїв? Що я зробив? Я не думав, що вона так обнулить зразу. Ну, попадос. Ури, я вас буду продавати. Ви невигідні. Що там цеплята є? Речі. А. Потроху. Я не поняв, що по одній курці, що це таке? Дві, по одній. Добре. 500 яєць. Це моє яєць. Бо це ужас, цей травою. Значить, засію все травою і не буду паритись, бо оце таке розкрашування не на шутку де дороге. Наскільки я... А, тут це проблема з цим трактором. В ньому дверки починають відкриватися. В ньому нема повного привода, і з-за цього я навіть не можу. Дивіться, взагалі не можна. Це дурдом. Бісова дверка. А, блін. Що є? Є щось до. Все нормально. Ми зараз заробимо кучу баблішка. Не все втрачено. Бачимо, як, яка буде графіка з цими шейдерами, як буде зима, як день і сонце, то графіка прикольна. А от тільки починається дощ, хіба взяти, якось вимкнути той дощ. Вибнути взагалі. О, ще які ми стали багаті. Непогано, непогано. Ще зачекайте, треба на яйця ціну підняти. Бо так трошки неправильно. Десь ось так хоча б. На 500 цих яєць треба віддати 500 кілограмів ячміню. 500 кілограмів ячміню буде стоїти 7 тисяч, а за яйця я отримав 12. Ну, не сильний профіт. Роз'їхав. Я цього не хотів.
Так. Тут буде вуглеко-парникова зона. Завжди ночі. Не поспішай, дружче. Його заглушимо, бо він зараз. Ну. А ти що? Ну що тобі знову? Я не знаю, що це таке стається останнім часом. Що вони тупіють трошки. А, сівалки в мене вільні, все, зараз засіємося. Ну, звісно, я мотозівкою поїду. Єдине, що... Я був би не проти згрузити добрива. Трішки, а у нас мішки, мішков пару докупим, як не буде хватати. Так, а ми ж не проїдемо. Щось виє. Я надіюсь, насіння хватить. Ще ж нас тепло є просто. Сачіко бомбоні. Ну, скільки тут соток по відчуттям? Ну, от соток 20. А ігра що нам покаже? А ігра нам покаже 16 соток. Мені здається, тут більше 16. Або тут щось не так міряється, чи що. 10 на 10 метрів це одна сотка. А може 16. Там дійсно ще з цим квадратом то 16. Більше.
А воно з квадратом считає. Зараз прислуховую до комп'ютера. Вентилятори. Не чути. Відеокарта. Я хочу 98 FPS. Дана локація не хоче 98 FPS. Якби ж тут DLSS 3.0 працювало. Зараз було б не 300 кадрів. Але нема. Так. Ні запитання, якої дупи я потратив на цей клаптик. Ой-ой-ой-ой. 70 тисяч всрав просто. Так от, 2 секунди і нема. Що геть буду бідний, продам хату, куплю бесідку, палатку. Чити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Погано точить. Я бачу. А, у мене на сіті багато. Це добре ва. Куди поменше. Навіть можна буде скосити, якби було чим. І сіно повезти продати. Але я щось замітив тут такі приколи. Я не знаю, що воно щось тут з ігрою не так. Солома 800, сіно, трава. Сіно має коштувати десь, якщо це 800, то сіно має 3 коштувати. Я зараз так зроблю. Так, сіно підняти. На 25%. Ні, сіно підняти на 35, а те 25. Все ж таки сіно наскільки важче зробити. Так, що тут дерева? Дерева дешево, трава. Трава, трава, а що за трава? Трава, потім ще одна трава. Ще третій вид трави. І це вже сіно. Я не розумію. А, тут вже підняти. Значить на 1,4. Ну, зараз. Так, сіно 1800.
мене ціна за куб сіна. Да, тут я таку штуку зробив. Буде вона тут останеться. Так, треба... Там ті є. Давай, розвернися, тебе прошу. Що його тут стоїть? На запределах поля. А чому він? Давай, давай, давай. Надіюсь, все нормально в тебе. Так, засіяно. Так, що там сталося? Це довбало. Що, чого? Знаєте так. Ну, капець. Де я там? Гардероб. Який гардероб? Гербіциди хотів. Гардероб. Мені так багато не треба. Ми сподивимось тут цих гербіцидів. І євровода. О, це вже краще. Поїх. Надіюсь, нормально поїдеш. Прекрасно. Поїх. Травиця буде рости. Шкода, забор не можна продавати. Не б його би продавав би. Капець, давай, точи, нормально. Пам-парам-пам-пам-пам. Пам-парам-пам-пам. Жидке добриво. Що там нам робити? Чолни. Главний день, поки не перемотують, бо у нас буде мінус. І у нас будуть люті мінуса. Повші. Куди їм діти? Тут
мене будуть вуглики парники. Опять ты набралась. Тайскую стену можно построить. Сразу прицепа з якоюсь. Якимсь автозавантаженням. Ну, я подивлюсь, поки ціни, звісно, бо. Ого! А це в нас що грузить? Ого, як смішно. Добре. Що це таке за тиньк-тиньк-тиньк? Це по прицепах все, далі йдуть. То це, мабуть, тюки грузить. А ні, ця машина бомбіна, вона. Я не знаю, що за прикол. Пиньк, пиньк, що за ступенька? Не бачу я тут нічого такого нормального. Цей прицепчик. Це що у нас? Як воно в себе грузить? Скільки воно в себе грузить? Один піддон? Та це все до машин. Воно таке низеньке, таке смішне. Треба буде потім зиркнути ще якісь моди. Так, то й у нас вже до пирска. Майже. Да. Як таке можна з вікна розраховувати, де воно там що захвачує? Складно. Без трішки не вистачає. Цуть-цуть-цуть. Глянути на поля, що там так і буряк росте, де він. Да. Я не знаю, що вам було. Після тут доїхати за річкою. Тут трава. Тут що? Тут пісок, кар'єр. Можна купити і пісок возити. Не знаю, що той пісок коштує. Пісок, пісок, цемент, пісок. Як солома.
Якийсь прицеп на 70 кубів, і в нас буде 50 тисяч, то нормально? Якимось бульдозером нормальним приїхати, таким. Самий більший там ковш є, велетенський. І можна, в принципі, косити бабочки. Але більше всього там, то я, мабуть, знаю, через що ігра глючить, бо там того піска куча насипана в тому кар'єрі, ось там далеко. Із-за того і в нас такий FPS, і він взагалі. Нагрузка на сам рушій ігровий. Він не вивозить. Але я от не думаю, що там скільки там того піску? 1000 тонн. Відкопається пісок і все. Де він там? Сипачка. Хай скорій сипає. Може, завдання там якісь? Французький хліб. Отрук. Зернові відходи. Японів рибу їм годувати. А чому такі ціни маленькі? Потім глянемо. Дерев'яний угіль. Ух. Багато всього. Хотів щось глянути на завдання. Культивація. 55 гектар. Що? Поїхали. Головне, це 26-й контракт, де він? Міна. Це не вимий. Собрати. Що собрати? Нуль гривень пише собрати. Так, дивимось на карту. Де вона? Шіт. Воно недалеко, але розміри. Нічого, у нас часу багато. Потужний трактор. Економний. Куплений за ціною комп'ютера ігрового. А такий БУ буде мільйони стоїть. Мільйони. Навіска не розбита. Це який салончик? Та ви що? Так, це ж тут молочено, да? Тут молочено. Це ж поле зразу. $700 000. Бабки.
Бабки люті. А, не можна буде, може, зараз курса робити з цим культиватором на цьому тракторі. Вже в мене таке було. Може, я дарма приїхав саме їм. Начати роботу. Я не знаю, коли вона. Якщо його розвернути. Задовбало. Значить, візьму я, да, хотів взяти в оренду щось, а цього в сторонці покласти. Але забувся, що для того, щоб взяти в оренду, треба якісь гроші мати. А я всі гроші вкакав. З бісовою травою. Навіть не замітив, як грошей не стало. Ай, блін, 60 коників, шкільний культиватор, швидкість 15, ну таке. Подивимось далі. Ну, як же ж. А цього друга треба вернути на базу. Зараз ще візьме гроші. А ні, не повинен. Є. А там візьмемо щось. Що я візьму? А, пожди, добриво продав. Я ж продати можна, мабуть, надіюсь. Ні, нема. Чому нема? Капець. Попадаловка. Їдь на базу. Нам сьогодні не щастить. Купимо культиватора, приїдемо. Надіюсь, контракт не пропаде. Оу, щит, а це що за там таке? Ями. Ой, не те нажимаю. Дивіться, 16 осталось. А це так, да, 16. Піпель в тютіль. Давайте його дорозкидаємо. Чому його не забирає? Бо то вже таке. Даже підемо, будемо спати, спати, спати. Гроші будуть в мінуса, мінуса, мінуса. Але потім ми продамо, надіюсь, за бешені гроші. Гречку. І буде куча у нас грошей. Купимо додатковий пасивний бізнес.
Він нібито їде. Надіюсь, він доїде. Ай, цей сон, він мені сниться. Цей пай, цей пай. У нас є ще гроші. Оу, щит. Нанотехніка. Ще він там їде? Я вже без нього проїдуся. Так, город блимає. А, тормоза погані. Що я хотів? Я хотів ціни. Давайте наче. А що нам дерев'яне вугілля нам треба? Гручка. 51. Ноябрь. Сентябрь. Я там не сильний в російських місяцях. Українська локалізація буде тільки в 25-й фермі. Тому цей сон. Від мені сниться. А, я ж бомбірного там модика скачав, забувся їх це я. Ну це вже потім, значить. Ноябрь. Ще не октябрь. Гроші мінус. А, там шкури є. Їх вже нема чим годувати. Жах. Жах, де мої гроші? Нічого собі. Потужно. Курей продаємо. Ну і потім викуплю. Продаємо їх, щоб. Це ніби довге. Цеплята по 100 гривень. Нема кнопки продати все. Мучайся, бери тут. Капець, блін. Ще на одній курсі так продавати, я одурію. Ще це сповіщення якоїсь біз. Ви продали курку. Добре. Гривня? За гривню? Ну це дуже потужно. Ще за доставку візьму щось. По 30 копійок дадуть хоча б. Там уже не цепля, я не знаю, що там. Молекула цепляти. Качок у нас багато. Дурний цей, звісно, тут. Інтерфейс. Максимально по-дурному. Ладно, то є дорога. Снести. Кролика теж знести.
Бедро остається і возик. Не знаю, хай там буде. От я роздумував, я надумав зберегти гру. Ого, чому так біло? А, довго зберігається. Ну там я не знаю, нема що зберігати в цій грі, а зберігається таке, як я не знаю. Вся база даних Пентагону. Нарешті. Знову глянемо ціни. 53 щось не дуже. Октябрь-ноябрь. Я розраховував на мільярд. Ціну мільярдну. Ту-ту-ту. Оту-ту-ту-ту. Це що вже таке? Стрибок смерті. Шайніка. Я нічого не поняв. Де 55 ціна? 55 є. Та я думаю, треба ще поспати. Ну давайте. Блін. Я чую, зараз ми прокакаємо. Ну ладно. Давайте рискнемо. П'ятдесят вісім євросим саме більш менш. Да, круто. Ну, у нас нема, не буде стільки. Ні, я чука мало перш поїхати так. Не їде. Газу, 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 газу. Якась третя тут прям занадто довга передача. Нам потрібна пиворама. Нам потрібна пиворама. Та все потрібно, ні на що грошей нема. В команді звуками бомбезно зроблено. І вся так техніка працювала. Тут не виходить, включив п'яту. І поїхав. Бачите, не набирає. Не набирає швидкість. Реалістично. Типа. А, дивіться, тут їде. А як все так? Ну це дурно. Ну як на п'ятій ти поїдеш? Куди ти поїдеш? А як тут буде якусь довгу фуру висипати? Ух, дивіться, які гроші. Я впав в обморок. Я втратив свідомість. Речка. Гречечка.
Гречанка. Зараз ще дасть трошки. Ми розбагатіємо. Ми будемо багаті. Де Камаз? Куди він їде? А зараз прикол. Він 100% думаю. Ні. Не доїде. Не що мені з ним якось розминутись треба. А я потоптати не хочу. А вони топчуться. Ну прицеп той ззаду його маленький. Давай, давай, щось акуратно так. Я зіва ще ні разу не заправляв. Ні разечку. Ще більш півбака. Він бере як скутер. А то й менше. Ця машина на своєму баку проїде мільйон кілометрів. Так, ще зараз мільйончик зверху. І виходить, що гречка це потужна штука. Гречку треба сіяти. Гречку треба поважати. Гречку не можна недооцінювати. Дивіться, дивіться, дивіться. Сипає, сипає, сипає. Щось мені там написують. Все воно, все гроші, все бабосики. Так, КамАЗа забрати, бо зараз той не приїде. Це що, така турбіняка з боку? Да. Мені охранника треба, щоб охраняв. Мою техніку, якийсь хтось впаде. Так, пілорама, пілорамівна. Пілора. А де трава? Де трава? Трава, я бачу траву. Зараз залишилось придумати, де гарні пілораму розмістити. Ось тут чи ось там? Де там стройка? Производство. І зразу ще до пиворами треба. Ух, тільки 1 600 000, а чому так дорого? На, так, це якась шляпа. Це непонятно що. Це мега дорого. Ух ти ж. Заберись, де мишка? Жах. Тоже пиворама. 4 3. Що воно таке? Ні. Ді в задницю, що за глюк? Це капець, це попандос. Перемкнись. Багована гра. Я не можу нічого зробити. Ні, ну ви здіваєтесь, так?
Я виключу цю. Я його видалю, вже видалять іду. Я не можу вийти. Хоч що-небудь зробити. Що це таке? Помогіть. Ні, ну це прикол, звісно. Це ж буде безкінечно. Я відчуваю, що це... Це знову мені, де я там зберігався. Все по-новий. Ти будеш ще довго? Ну ж все заглючило. Бісова ферма. Бісова. Якась кнопка. CV. Escape, отмена, охрана. Я зрозумів. Я не можу, я escape нажимаю і нічого. Мені прийдеться зупиняти відео. Потім уже в фоні десь я сам там добігаю. О. Хтось приключив, да? Назад. Чи нічого не включив. Бачу якесь розуміття включив. Все. Ну, дякую всім за перегляд, всім до побачення штук в наступних відео.